розкотилось, і з нема сонце. Заглянув місяць у моє віконце. Уже засвітились у небі зорі. Уже заснув, заснуло й горе. Вийду в садочок, та й погуляю. Коли місяченько, та й заспіваю. Як же ж тут гарно, як же ж тут тихо. Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, великі хати, і соловейка мою чувати. Хоч і так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Нічим горнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний, ти ходиш, немов діток.